Розібрали осушувач повітря Maxton 12A. Можете побачити, як він виглядає всередині. Осушувач зроблений якісно, все дуже гарно захищено в плані електроніки. Якщо подивитись, як виглядає радіатор, можете побачити взагалі, з чого він складається всередині. Два елементи. На передній частині знаходиться датчик температури та вологи. Він закритий ось в такому корпусі. Корпус додатково йде також, звичайно, на зовнішній частині. Всередині, бачимо, є піддон, невеличкі ребра жорсткості там є, для того, щоб вода не переливалась і рівномірно попадала в бак. Зверху можемо побачити вентилятор равликового типу, у нього є два положення по швидкості, він дуже тихий, енергоефективний, він не затрачає багато енергії під час роботи. На передній частині бачимо отаким блоком, він противопожежний, якщо там буде навіть якесь замикання, або у вас щось в мережі трапиться, то не загориться. Це спеціальний такий пластик. Компресор. Компресор має подушки, на яких він стоїть, і пристрій не вібрує, не відчуваються вібрації при включенні і виключенні сильної, тому він не буде трястись цей період. Якщо взяти по трубкам, ті трубки, які потрібні, вони закриті такими спеціальними кожухами. Відповідно, корпус також, вентилятор закритий окремим корпусом. Дана модель, вона дуже тиха в роботі. Додатково для цього була зроблена всередині шумоізоляція. Це такий спеціальний поролон, який закриває зону компресора. І дійсно це працює. Рівень шуму знизився в порівнянні з попередньою моделлю. І якщо ви хочете придбати тихий осушувач, то це дуже буде хорошим для вас варіантом. Якість пластику не змінилась, він також зроблений з гарного пластику, де потрібно є такі ребра жорсткості. Бак також має спеціальну кришку, запобігає тому, щоб, якщо ви будете нести, щоб вода не перелилась, і також рівномірно стікає, не шумить під час того, як осушувач збирає воду. Цю кришечку можна зняти, помити. В цілому по електроніці нічого не змінилось. Єдине, що модель тепер оснащена іонізацією повітря. Є окрема кнопка, індикатор по включенню цієї функції. Сам іонізатор ви можете побачити з цієї сторони корпуса. Ось цей механізм знаходиться, і він виводиться, звичайно, в внутрішню сторону, там, де знаходиться вентилятор.